відіскоп. Проблема українського хокею, як і інших видів спорту, що це, власне кажучи, це іграшки для меценатів, для таких небідних людей. Вони вкладали до певного часу гроші. А коли зараз економічна ситуація погіршилася, то всі стали гроші раптом рахувати і просто так викидати ніхто не хоче. І річ навіть не в тому, що гроші викидати або заробляти, або заробити на українському футболі, так само на українському хокеї, так само, як і на футболі, і на інших видах спорту, ну фактично неможливо. Річ у тім, зараз питання стоїть якось в іншій площині. Питання стоїть в тому, щоб зараз українському хокею підставити плече. І про це говорять, власне кажучи, власники хокейного клубу «Дженералс» і харків'яни теж саме. Тому що «Вітязь» — це взагалі новий абсолютно бренд. Ніхто не знає, і це ризик певний, що команда, в принципі, не завершить чемпіонат, бо вона невідома, і звідки вона взагалі буде фінансуватися, теж невідомо. За рік про такий вид спорту, як хокей, в принципі, в Україні можуть забути, тому що «Стара гвардія» вже абсолютно точно зійде, яка змагається ось зараз на Кубку Атеку, збираються, підтримують форму, підтримують ті хокеїсти, які, в принципі, ще можуть грати за збірну. Але за рік і у них втратиться мотивація, це очевидно. І батьки тих дітей, які зараз, до речі, і в юнацьких чемпіонатах, теж і в молодіжних чемпіонатах України серед вікових груп є проблеми з тим, щоб почати свої змагання, тобто пов'язані знову ж таки з фінансуванням. І їх батьки просто вже викреслять з тих потенційних команд, потенційних роботодавців своїх дітей, де вони можуть грати, підвищувати свою майстерність, викреслять взагалі будь-який український клуб. Тобто їх не існує, нема чемпіонату, нема клубів. Тому куди орієнтуватися? На Росію, на Польщу, на Словаччину, на Північну Америку і все таке інше. І це потягне за собою вже таку ланцюгову реакцію і напряму буде торкатися збірної країни. Вітіскоп. Спортивне відео.